Вітаю, друзі! Якщо ви дивитесь моє відео, значить воно комусь потрібне. В даному відео пропоную вдруге зробити кошачий пензлик разом зі мною. Перше відео було ще 2 роки тому, ось вирішила повторити, можливо тут буде зрозуміліше. Такий пензлик майстри петриківського розпису здавна виготовляли і виготовляють до теперішнього часу з маленького пучка кошачої шерсті. Ніякий інший пензлик не може зрівнятися в розписі з ним. Такий пензлик ще називають котячкою. Вважаю, що дітей потрібно поверхносно знайомити з технологією виготовлення такого пензля. Дітям цю роботу робити не варто. Це вимагає точності, спритності руки, обережності та уважності. Це заняття для дорослих. Петриківський розпис дуже красивий. Його легко відрізнити від інших декоративних розписів, таких як хохлома або гжель, з яскравими барвистими композиціями, з характерною стилізацією квітів і листочків, часто з птахами, метеликами і навіть тваринами. Це те, що першим впадає в очі. Але якщо придивитися уважніше, то можна помітити, що по суті всі елементи побудовані з двох видів мазків – двокольорний та каплеподібні. Такий пензлик майстри петриківського розпису здавна виготовляли і виготовляють тепер з маленького пучка котячої шерсті. Ніякий інший пензлик не може зрівнятися в розписі з цим чудовим пензликом, яку називають кошачкою. В промисловості пензлик-кошачку не випускають і марно шукати їх у продажу. І потрібно сказати, що слава Богу, адже що б було з нашими домашніми улюбленцями, важко навіть уявити. Багато людей, які хочуть освоїти петриківський розпис, часто запитують, чи можна підібрати схожого пензлика з тим, що продаються. Відразу скажу, що ні. Пензлик кошачка має пучок своєрідної форми. І якщо будете намагатися виписувати мазки іншими пензлями, то результат буде зовсім інше. Тобто потрібен буде тільки зрізаний пучок. Краплеподібні мазки легко виходять при роботі пензликом з кошачої шерсті. І лише цим пензликом. Двокольорний перехідний мазок зустрінете і в інших розписах, а ось краплеподібний ви більше ніде не знайдете. Ці схожі крапельки, які схожі на крапельки води мазочки, виписуються лише спеціальними саморобними пензлями – кошачка. Ось так вони виглядають з кошачої шерсті. І так, для початку нам потрібен буде кіт – короткошерстний. Це важливо. Шерсть від пухнастого кота буде закручуватися в кісті і не підійде. Шерсть від домашніх кроликів, собак, шиншил також не підійде. Потрібен лише кіт. Залиште поки шерсть, тепер нам знадобиться різак і дерев'яна заготовка під пензлик. Я використовую непотрібні пензлі. Заготівлю під пензлик потрібно застружити так, щоб на кінці залишилася кулька. Повертаємося до вовни. Поставте на неї пальчика. Ось так. Цей палець тепер не рухайте. Притисніть шерсть до поверхні. Намагайтеся позбутися від найдовших волосинок. Після ваших причісувань вовни повинно залишитися в половину менше. Коли пальцем волосинки вже не будуть видалятися, продовжуйте причісувати вовну різачком або ж голочкою. Візьміть заготовку по пензлику, занурте її в клей ПВА. І покладіть на шерсть. Візьміть нитку, обмотайте шерсть. Трохи закріпіть. Продовжуйте обмотувати
Замотайте всю неробочу частину кисті. Дуже важливо не зрушувати шерсть по колу і не закручуйте. Коли кисть буде замотана, нитку потрібно зав'язати, обмазати зверху клеєм, ну і спробувати, як вона малює. В мене вийшло, якщо у вас раптом закрутилася кошачка, то не падайте духом, таке трапляється і доведеться робити нову.